привітаю до вашої уваги новини на телеканалі Русь. 6 шкільних автобусів придбали на Черкащині. Ще 2 з'являться у сільських школах до кінця року. Про це журналістам Суспільного повідомив директор департаменту освіти та гуманітарної політики області Валерій Данилевський. З його слів, на закупівлю автобусів із обласного бюджету спрямували 7 мільйонів гривень, стільки ж райони або територіальні громади. Докладніше у сюжеті Ольги Гуржій. Семикласниця Каріна Степанець щодня до школи долає 5 кілометрів. Раніше сюди їздила велосипедом, а взимку ходила пішки. Ну, там було погано йти, там асфальту нема, глина. З вересня ученицю до Степанецького ліцею возить шкільний автобус. Він забирає дітей із сіл Павлівка і Малий Рожавець. Загалом 30 школярів. Ми сюди приїжджаємо в 8:30, а забирають нас відразу після уроків. Мені дуже часто доводилося дитину вести на велосипеді, а ну і сніг, і холод, і дощ, і дуже важко було. А тепер ми маємо можливість вчасно, діти мають можливість прибувати до школи, додому повертатися, батьки спокійні. У Степанецькому ліцеї навчаються діти з 5 сіл, деякі живуть за 20 кілометрів. Бо зимою дороги були, не розчищалися, залишалися вдома, їздили на рейсових, на машинах, а так, то просто приїжджали до школи невчасно. А зараз, як з'явився новий автобус, тобто їх декілька тепер, і є можливість вчасно добиратися до школи. Нині діти доїжджають до школи за 15-20 хвилин, а після уроків мають змогу відвідувати гуртки. Водій чекає всіх, а потім відвозить. Ну, зараз набагато мені легше стало. Автобус в гарний смислі, і обзор його є, і завдяки дзеркалам заднього виду бачить, видно, що учні роблять, і учням безпека, прив'яжуються рівні, ну, рівні безпеки. Бо минулого року у нас тільки один автобус обслуговував, тепер обслуговує два, це значно розгрузило наше навантаження на навчально-виховний процес, ну і, звичайно, зробило підвезення дітей і батьків комфортно. Транспорт для навчального закладу придбали у межах програми «Шкільний автобус». Половину коштів спрямували з обласного бюджету, решту – з місцевого. З бюджету ми направили 925 тисяч. Відповідно, це сума 50% на придбання шкільного автобуса. У нас бюджет дозволяє закупити, і дозволяв і два закупити, тому що потреба саме в двох автобусах. Відповідно, будемо намагатися в наступному році також брати конкурс, в конкурсі приймати участь. 6 автобусів вже придбано. Це, зокрема, такі райони, як Маньківський район, Уманський район, ОТГ, Набутівська ОТГ, Жашківська ОТГ. Якщо ми придбаємо всі цих 8 автобусів, в нас залишається потреба ще близько 16 автобусів придбати. На жаль, коштів державного бюджету на сьогоднішній день їх немає. Місцеві кошти лише Жашківська громада, як я вже казав, зголосилася купити за свої кошти автобус. Тому близько 16 автобусів перейде в потребу на наступний рік. Ми будемо чекати завершення року, скільки нам держава виділить субвенції. Далі ми зможемо розрахувати і придбати чергову партію шкільних автобусів. Ольга Гуржій, Олександр Кулик. Новини. Черкасцям пропонують розповісти, за що вони люблять рідне місто, таким чином привітавши його з днем народження. Для цього необхідно записати відео тривалістю 30 секунд на будь-який гаджет, розпочати розповідь зі слів «Я люблю Черкаси, бо…». Привітання необхідно насилати на електронну адресу, зазначену на сайті мерії, до 12 вересня. Побачити, що з того вийшло, можна буде 15 вересня на День міста. Про це інформують в Департаменті освіти та гуманітарної політики міськради. Дякуємо, що були з нами. Більше новин о 13:30. Побачимось!